Слава Україні! Розпочалася 207-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противники далі зосереджують зусилля на спробах повної окупації Донецької області, організації оборони та утримання захоплених територій, а також зриві активних дій сил оборони на окремих напрямках. Обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, проводить заходи щодо перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках, вводить резерви та не припиняє ведення повітряної розвідки. Ворог продовжує обстрілювати будинки мирних жителів та об'єкти цивільної інфраструктури, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. За минулу добу російські окупанти завдали 6 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснили понад 90 обстрілів з РСЗВ по військових та цивільних об'єктах на території України. Постраждала інфраструктура понад 30 населених пунктів. Це, зокрема, Харків, Дворічна, Кам'янка, Красногорівка, Новомихайлівка, Нескучне, Успенівка, Миролюбівка, Біляєвка, Високопілля та Миколаїв. Ворог вдарив по цивільних об'єктах на околицях Запоріжжя, а також по містах Чугуїв та Краматорськ, де є жертви серед цивільного населення. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії різних типів, а саме на Сіверському напрямку в районі Гути-Студенецької Чернігівської області, на Харківському напрямку, зокрема із території Російської Федерації, в районах населених пунктів Козача Лопань, Гоптівка, Стрілеча, Висока Яруга, Вовчанськ, Гатище, Бударки, Дворічна, Куп'янськ та Кам'янка. На Краматорському напрямку – Райгородок, Озерне, Пискунівка, Криволука, Сіверськ, Миколаївка, Верхньокам'янське, Спірне та Веселе. На Бахмутському напрямку – Роздолівка, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве, Одрадівка, Миколаївка Друга, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку – Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Опитне та Красногорівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках – Кам'янське, Степове, Оріхів, Гуляйпільське, Білогір'я, Ольгівське, Тимирівка, Новосілка, Велика Новосілка, Нескучне, Причистівка та Вугледар. На Південно-Бузькому напрямку противник здійснював обстріли по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали понад 20 населених пунктів. Зокрема, Трудолюбівка, Петрівка, Біла Криниця, Лозове, Благодатівка, Широке, Партизанське, Тернові Поди, Лимани, Мирне та Таврійське. На тимчасово захопленій території Херсонської області окупанти продовжують протиправні дії стосовно мирного населення. Так, надходить інформація щодо масового виселення мешканців з їх приватних осель в Приозерному та Трифонівці. В районі населеного пункту Чонгар військовослужбовці окупаційних військ під погрозами вбивства примушують місцеве населення брати участь у фортифікаційному обладнанні позицій. За уточненою інформацією, під час відступу окупантів з Харківської області підрозділи 11-го армійського корпусу зі складу Балтійського флоту Збройних сил Російської Федерації втратили понад 50% особового складу та понад 200 одиниць військової техніки. Крім того, 64-та окрема мотострілецька бригада Східного військового округу втратила понад 90% особового складу загиблими, пораненими, дезертирами та звільненими внаслідок відмови від участі в бойових діях. Техніку бригади передають підрозділам прикордонної служби ФСБ Російської Федерації, а військову частину готують до розформування. Значних втрат зазнають окупанти при спробах штурму сил оборони на Авдіївському напрямку. За наявною інформацією, до лікувальних закладів щоденно надходить понад 30 осіб зі складу 1-го армійського корпусу російських військ. Окупаційна влада у будь-який спосіб намагається відновити боєздатність підрозділів, що зазнали втрат. За минулу добу сили оборони України
відбили атаки противника в районах населених пунктів Михайлівка 2, Весела Долина, Одрадівка, Мар'їнка, Новомихайлівка та Правдине. Протягом доби українська авіація ударила по 13 районах зосередження живої сили і техніки противника та трьох позиціях зенітних ракетних комплексів. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 БПЛА та один гелікоптер К-52 ворога. Ракетні війська і артилерія завдали вогневого ураження по понад 200 об'єктах противника. Серед них 12 пунктів управління, склади боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів, артилерійські позиції і райони зосередження особового складу та військової техніки. Втрати ворога наразі уточнюються. Вірте Збройним силам, разом переможемо! Слава Україні!